Для Ужгородської спеціалізованої школи номер 5 цей навчальний рік був напруженим, однак успішним. На святі підсумували проведену роботу і привітали випускників. Ми досягли рекорду по результатах участі у різних олімпіадах, змаганнях. Маємо двох переможців всеукраїнських олімпіад найвищого рівня. Був реалізований міжнародний проект із Чеською Республікою, 100 років взаємності і різноманітності. Як ви бачите, всі радісні, всі усміхнені, налаштовані на гарний літній відпочинок і повернення в рідну п'яту школу. Цьогоріч школа має 68 випускників. Пані Тетяна прийшла на останній дзвоник, аби підтримати сина. Каже, сьогодні він прощається зі школою, де за 11 років було всього вдосталь. Ну, плакати хочеться. Роки швидко дуже промайнули, це правда. Дитина вчилася, школа хороша. Результат, чим я дуже задоволена, наш син говорить вільно англійською мовою. І перебуваючи за кордоном, я спокійна, ми можемо спілкуватися з представниками інших країн. Навчання проходило, ну, мені здається, як у всіх. І сльози були, і недоспані ночі були, все було. Привітати випускників із таким важливим днем у їх житті прийшли не лише батьки. Я сьогодні прийшов на це зібрання, на таке торжественну частину. У мене племінник сьогодні закінчує школу. Відчуття наповнені такою радістю, радий за дітей, які закінчили школу, їхні посмішки, їхні такі доброзичливі погляди. Це дуже приємно, що вони вже відучилися ці роки у цій школі і здобули знання. І хотілося б побажати їм тільки йти вперед, досягати своїх мрій, досягати своїх звершень. Значимим свято останнього дзвоника є і для дев'ятикласників, адже перед ними важливий вибір – залишитися в стінах рідної школи чи вже піти опановувати омріяну професію. Про літні канікули вони ще не думають, наразі складають державну підсумкову атестацію. Навчальний рік пройшов важко, дуже багато нового дізналися, але ми справилися. До канікул ми ще не готові, бо у нас тепер буде тиждень екзаменів ДПА, і тоді ми будемо вже виходити на канікули спокійно. Я хочу йти до 11 класу, щоб потім отримати вищу освіту, і не хочу уходити з школи ще поки що. Випускники хвилюються, адже найкращі шкільні роки позаду. Кажуть, вже склали майже всі іспити та готуються до вступу у вищі навчальні заклади. Можу сказати, що не було це дуже добре, але закінчення чудове. Я буду поступати в університет, підготовка вже практично закінчилася, залишився один екзамен, але все буде добре. Для мене це був цікавий час і надзвичайно насичений різноманітними шкільними подіями і позашкільними активностями. І насправді я задоволена своїми шкільними роками. Думаю, що я вже повністю готова морально, так точно, до вступу. Я сподіваюся вступити в омріяний вуз. Урочисто відзначити свято останнього дзвоника зібралися й учні Ужгородської ЗОШ номер 6 імені Василя Гренджі-Донського. Цьогоріч школа має 36 випускників-екстернів та 45 одинадцятикласників. Вони ж прийшли на святкову лінійку у яскравій червоній формі, обравши такий колір неспроста. Зараз дозволяється учням самим вибрати собі, в чому вони хочуть прийти на останню лінійку чи на перший дзвінок. Наші учні вибрали собі червоний колір, колір любові, гарячої любові, любові до землі, до школи, один до одного. Наші учні започаткували в цьому році гарну традицію. Вони не будуть випускати кульок в небо, вони заклали алею випускника. І на цьому тижні посадили сакури перед школою. Ініціювали самі, зуміли переконати своїх батьків, що так буде краще. Для кожного школа – це місце, з яким пов'язують безліч спогадів. І навіть через роки випускники все одно повертаються туди, де провели вагому частину свого життя. Так, до відзначення останнього дзвоника у навчальному закладі долучився депутат Закарпатської обласної ради Олександр Ледида. Хоч сьогодні бачиш щасливі обличчя випускників, родичів, які прийшли підтримати своїх дітей. Тому останній дзвоник – це крок молодих людей доросле життя. Я ж учився в цій школі, якщо є в мене можливість, завжди підтримую шосту школу, ну і коли маю час, завжди приходжу або на перший, або на останній дзвоник. Багато треба сьогодні коштів державі для того, щоб
вкладувати в майбутнє держави, тому що освічені люди – це майбутнє держави, це фундамент, це надія. Сьогоднішній день по-особливому теплий та знаковий для випускників 9 та 11 класів, таких у місті 2075. Тож побажаємо їм реалізувати себе та завжди пам'ятати безтурботні шкільні роки.